Акція протесту відбулася сьогодні вранці на центральній площі Слов'янська. Чорнобильці та військовослужбовці, об'єднані в громадську організацію «Захист», наголосили, що вони виступають проти свавілля чиновників, які порушують чинне законодавство та конституційні права людини. Ми встановлюємо справедливість, ми відстоюємо свої права на пенсію у повному об'ємі, Конституція 46-та. Люди просто бідують. Чого мало? Тому що у нас люди всі без частей тіла. Всі люди, у всіх онкологія. Скільки тут залишилось жити? Чому не віддати людині те, що по закону людині треба дати? Протестувальники кажуть, їх підштовхнули до протесту слова міністра соціальної політики Сергія Тігіпка про те, що соціальні виплати чорнобильцям підвищено. Було 2600, стало 1700. Звініть, як повисили? Підтримали протестувальників представники Краматорської організації ветеранів Афганістану. Чорнобильці кажуть, з них зняли пенсію, яку обіцяла держава у розмірах 10, 8 та 6 прожиткових мінімумів, згідно ступеню інвалідності. У той час повсюди мусується тема непомірних розмірів пенсій чорнобильцям. Зараз почались ігри. І ж бачите, вже по всій... Об'явіть на всю Україну, що чорнобильці забирають стільки грошей, що не вистачає на бюджет. Це ж страшно, це ж ужас. Понимаете? Нас унижають, позорять, нас просто роздівають і говорять, які ви безсовісні, ви нахали. Скаржаться і інваліди, військовослужбовці. Кажуть, раніше у них був статус інвалідів війни, а тепер його скасували. Само же Слов'янське управління УТЗН видавало і пише, от, інвалід Отечественної війни. Это было несколько лет назад. А теперь что? Уже не инвалиды? Хотели – дали, хотели – забрали. Ми не поймемо, в правовому государстві живемо или не в правовому. На площі Революції в цей час не було багатолюдно, та мешканці міста, яких ми зустріли, підтримали протестуючих. Хоча не всі вірять у дієвість акції. Правильно, а що ж неправильно? Треба боротися завжди. Я їх підтримую во всіх їх починаннях. Це безпреділ, правительство робить наше. Безполезно це. Ну і що? Ну от люди вийшли, ну побунтують, покричать, що-то зміниться. Протестувальники підготували звернення до президента України Віктора Януковича, прем'єр-міністра Миколи Азарова, віце-прем'єр-міністра України, міністра соціальної політики України Сергія Тігіпка, генерального прокурора Верховної Ради та лідерів політичних сил з вимогами припинити протиправні дії чиновництва та закріпити надане Конституцією право на одержання мінімальних державних пенсій за рішенням суду.